Укрнафті можуть зупинити дозвіл на видобування нафти і газу, якщо та не сплатить податки громадам. Адже за користування землею для видобування газу і нафти компанії мають платити законну ціну. Відтак, якщо цього не станеться, в обласній раді будуть ініціювати питання про призупинення спецдозволу на видобування. Про це заявила заступник голови облради, представник фракції «Воля» Ольга Галабала під час робочої зустрічі з керівництвом Косівського району та сільськими головами. Села могли б належно господарювати та вирішувати свої проблеми, якби компанії, котрі працюють на їхніх територіях та видобувають там нафту і газ, платили податки громадам, переконані сільські голови. З їх слів, зараз їхні громади недоотримують значні кошти. Сільські ради, вони йдуть банкротами, є жебрацькі нині, і газ, і нафта викачуються. Землі кажуть, що державні акти не можуть, як не можуть. Це треба робити. Сільські ради у спромозі і генеральний план робити, і гроші на інвентаризацію. На території Косівського району надрами користуються 4 великі компанії – «Укргазвидобування», «Газінвест», «Надрагаз» і «Укрнафта». За газ і нафту, які тут видобувають, вони сплачують 200 мільйонів гривень ренти. Але жодної гривні не залишається на місцях. До прикладу, «Укрнафта», яка сплачує мільйони. За те видобування, яке вони зробили на території Косівського району, вони сплатили ренти 157 мільйонів 426 тисяч в державний бюджет. А загалом з Івано-Франківської області, з видобування, яке тут вони здійснюють, вони сплатили 1 мільярд 771 мільйон ренти у державний бюджет. 100% зараховується туди. Але попри такі цифри, ця видобувна компанія чималий боржник, зокрема перед Косівським районом. У «Укрнафті» є заборгованість по сплаті рентних платежів. Вони реструктуризовані і проводиться сплата боргів поступово, поетапно. Тобто ці кошти, вони, частина їх вже сплачена, частина є реструктуризована і буде сплачена на протязі того часу, на який проведено реструктуризацію. Зі слів Ольги Галабала, на сьогодні є кілька методів боротьби з компаніями, які не сплачують громадам за користування надрами. Зокрема, це скарги до геоконтролю, який на мільйони штрафує порушників, перегляд спецдозволів та призупинення дозволів на георозвідку чи видобування. Тож заступник голови облради закликає громади не залишатись осторонь та відвоювати своє. По питанню «Укрнафти», по питанню Миколинецького газового родовища, тому що там не оформлені договори з РДА і не платиться фактично належна плата за землю. Друге, ми вирішили розібратися з таким надровидобувачем, як «Газінвест». Він тут має спецдозволи на 3 родовища, але фактично протягом останніх років, з 2007 року, тут ніяке вивчення не здійснюється. А це ті ділянки, куди, де можуть зайти інвестори, які можуть там потенційно видобувати газ і нафту. Ці питання винесуть на відкрите засідання екологічної комісії.